Віталій Рибальський родом з Херсонщини. До Тернополя із сім'єю він приїхав в серпні, розповідає брат загиблого бійця Микола Грищенко. Каже, Віталій пішов на війну добровольцем, воював на передовій поблизу Бахмута і Соледару. Зв'язувався кожен день, він ніколи не казав, що щось зле, він все казав, що добре. Хоча я теж в армії, але я не можу себе стримати. Він приїхав з окупованої Херсонщини до нас і зразу за місяць часу пішов на воєнкомат добровольцем, записався і через 3 дні в Коломийську бригаду і за місяць часу під Бахмут. Рідним загиблого бійця вручили грамоту пошани та скорботи. Пам'ятний лист від головнокомандувача Збройних сил України на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України навідника кулеметного взводу стрілецького батальйону військової частини А4267 солдата Віталія Рибальського. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Віталій Рибальський був навідником кулеметного відділення, каже побратим бійця Віктор Лаврук. За його словами, після поранення, яке отримав у грудні поблизу Бахмута, боєць повернувся на фронт. Загинув під час артилерійського обстрілу у Миколаївці на Донеччині. Якщо він після поранення повернувся сюди, скажімо так, місяць по реабілітації, не сховався і далі повернувся, виконував завдання, то, скажімо, після того, як перший раз. Бо багато хто їде туди, не розуміє. Навіть що мобілізовані на початках були, то ніхто не знав, не розумів, що там буде. Там тяжко уявити. І все одно повернувся. І тому, скажімо так, людина з великої букви. Поховали Віталія Рибальського на Алеї Героїв Миколинецького кладовища. У нього залишилися дружина і 2 дітей. Людмила Подькалець, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.